У Великій Куренисі ліквідують наслідки негоди. Вітер розніс на мікрорайоні сміття з полігону твердих побутових відходів. Книгу про булінг презентувала у Миколаєві херсонська письменниця. Вітаю, в ефірі новини «Я Миколаїв», в студії працює Олександр Гресь. У Великій Куренисі та вздовж ділянки Очаківської траси шквальний вітер з полігону твердих відходів розніс сміття на площі декількох кілометрів. Хто його прибиратиме, дізнавались кореспонденти Суспільного. Велика Корениха, поворот на Очаківську трасу. Ось так зараз виглядає територія неподалік полігону твердих побутових відходів. Людмила Антонюк живе в селі Володимирівка, яка розташована неподалік полігону. Цією дорогою жінка кожен день їздить до Миколаєва і назад. Таке не було до вчора, до цієї бурі не було такого. Для жителів Великої Коренихи целофан на вулицях, дорогах та городі не новина, говорить місцева жителька Любов Калінчук. Отуда все летить, от селофан, це все летить з полігону, не знаю. Звісно, а копати, ви думаєте, як, один селофан його вириваєш оцей, ось з землі. Самі ми це все робимо, більш ніхто. Вчора таке накрутило, все летіло, і дерево було, все-все було. Ну самі, а що робити, остається. Безвиходне положення, я не знаю, як це далі буде на цій свалці, я не знаю. Ну, може, щось і буде. Ну, забор стоїть, будемо бачити. Велика Корениха – це Заводський район міста. Голова адміністрації Віктор Дмитрук розповідає, хто має ліквідовувати наслідки негоди. Дійсно стався винос сміття з полігону. На сьогодні це комунальне підприємство, яке працює на полігоні, здійснює господарську діяльність його. Звісно, це підприємство докладе всіх зусиль, щоб навести порядок на прилеглій території. Адміністрація, зі свого боку, здійснює загальний контроль за цією ситуацією. Звісно, проведені наради з цього питання. І вже сьогодні з 13:00 підприємство відпрацьовує цю територію. Звісно, ми намагаємося все зробити у максимально короткі строки. Думаю, протягом 2-3 днів буде вирішено повністю. Полігон твердих побутових відходів знаходиться на балансі комунального підприємства «Миколаївкомунтранс». Директор Андрій Вицало. Від коментарів на камеру відмовляється. Надіслав повідомлення, цитата, «Наслідки стихійного лиха з вітром 32 метри за секунду, самого сильного по Україні, усуваємо своїми силами, як можемо». Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаївській обласній дитячій бібліотеці відбулася презентація книги «Помста» херсонської письменниці Юлії Чернієнко. Книга розповідає про дівчину Міру, яка стала жертвою булінгу. Деякі епізоди були взяті зі шкільного життя авторки. Задум написати книгу з'явився у Юлії Чернієнко під час прогулянки набережною Севастополя. У цьому місті жінка жила у шкільні роки. Я згадала власні шкільні роки, тому що я залишила це місце в 14 років. Отже, мені саме тема школи була, шкільних проблем, дуже близькою. І тому я вирішила написати цю книгу. І ще мені з'явилася моя героїня, так би мовити, перед очима, і сказала, напиши про мене книгу. Тому що я знала, що деякі ситуації в моїй школі, які траплялися, в інших школах я чула про булінг. І на той час ще в українській літературі взагалі не було жодної книги. На той період, коли книга писалася, тож я відчула це покликання і вважала, що це моя місія – підняти цю тему. На презентацію книги запросили школярів. Учениця 8 класу 34-ї школи Катерина Задунайська каже, у їх закладі проводять виховні бесіди щодо булінгу. Втім, вона неодноразово бачила, як однолітки насміхаються над кимось. Я вважаю, що завжди, коли з тобою таке трапляється, треба розповідати батькам та, звичайно, вчителям, щоб це якось вирішувалося. Бо саме собою воно ніяк не вирішиться. Завідувачка відділу обслуговування дитячої бібліотеки Ганна Чмальова говорить, робитимуть все, аби більше людей дізналося про книгу, адже вона допомагає більше уваги приділяти дитячим проблемам. Прочитавши, вчитель замислиться, батьки, можливо, більше запитають у дитини, що там в школі, як справи. Бо зараз такий час, що ми батьки самі і немає, не вистачає часу навіть спитати, поговорити з дитиною. А ось ця книжка, вона якщо потрапить до рук, а ми як бібліотекарі тільки будемо це робити, щоб і батьки почитали, і вчителі, і вона допоможе.
Книгу було написано за півроку. Її тираж – 2000 примірників. Вона написана для підлітків, але письменниця радить прочитати її також батькам та вчителям, аби краще розуміти дітей та допомогти їм у разі насмішок. Я читаю його потайки щодня, вранці і ввечері, дивлячись з балкона на рідне місто. Я хочу стати відомою. Я прагну перемог у житті, я матиму власний дім із квітником. Я варта необмеженого часу на свої думки, бо хочу плекати власний світ, хочу будувати своє життя за своїми законами. Марина Маліна, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це були всі новини на цю хвилину. До зустрічі о 8:30.